Україні тривають національні дні діагностики раку шкіри. Більше 700 державних і приватних клінік безкоштовно обстежують населення на наявність меланоми та немеланомних пухлин. На Прикарпатті проводять масові обстеження населення на предмет наявності новоутворів шкіри. Корисні поради для мешканців краю під час прес-конференції дали спеціалісти обласного шкірвендиспансеру та обласного онкологічного диспансеру. Рак шкіри важко діагностувати, ще важче лікувати. На обліку у нас зараз перед раками шкіри знаходиться близько тисячі людей. Значить, цих всіх людей ми взяли на облік власне за останній рік. Ми спостерігаємо їх. І думаємо, що вчасно зможемо діагностувати переродження тих чи інших передраків у злоякісні пухлини шкіри. Вперше в минулому році в нас за останні десятиріччя найбільше зареєстровано саме меланом шкіри. 80 випадків, якщо до цього було порядка 60, там 65. І відрадно відмітити те, що більших з них в першій стадії. Що дає шанс пацієнту на життя. Найголовніше, при найменшій підозрі, звичайно ж, звернутися до медиків. Загалом близько 25 тисяч лікарів в Україні об'єднають свої зусилля, щоб виявити і запобігти раку шкіри. Це терапевти, офтальмологи, сімейні лікарі.